Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Попереднього відео ви бачили, що мені прийшла посилка з аукціону Violity. І разом з вами зараз ми її переберемо в онлайн-режимі. Ось такі ось юбілейні монетки. Потім я зніму про них відео з цінами. Ось, ви бачите, рядові зелені монети. Їх доволі тут у мене чимало потрапило. Ось. Дві, здається, нас тут немає. А є ще одна. Ще одна. Ось 15 копійок. Тоже я бачу, є ювілейні. Ось такі ось 15 копійок. Тоже доволі зараз така рідка знахідка. Ось, але трапляються. Так, ось ювілейку вибрали. Вони такі у нас тут самі більші. І її відкладемо. Ось раз, два, 11 ювілейних монет СССР потрапило нам сюди. Вибрав таких ось три собі. І буду їх розділяти, щось цікаве, щось закордонне. Бачу, тут є і ось, бачите. Така ось пам'ятна медалька. Січ на Хортиці. Кстати, продав я таку в латунному стані за 20 гривень, може більше, я вже не пам'ятаю, але ось таку точно. Це самі чеканить люди, хто відвідує Січ. Ось на Хортиці, хто відвідує, сам собі може зчеканити дану монетку. Мабуть, людина була там і зчеканила. Така ось ювілейна 10 рублів СССР. В принципі, я думаю, може в онлайні нема змісту. Ось такі ось жетони. Ось такі ось кістки. Тут якесь цікаве. Тому ще й Харків. Метрополітену Харків є. Кстати, каталог по цим жетонам. Рідкісні жетони. Та також на Харків. Ось. Ну що ж, мабуть, зараз прорвемося, я їх поділю на жетони іноземні і СССРовські. І тоді, може, зробимо пряме включення. Так, польські злоти. В битому стані, навіть року немає, так, металобрухт. Ось. Ну, зараз я їх поділю на три категорії, навіть на чотири, радянські окремі, МТА Крим, кстати. Така вже зараз цікава. 10 рублів. 83-й рік, 50 копійок. У такому стані вбитому, ну, поки перевідомікаємося. Мої дорогі друзі, сиджу оцінні монетки, що попалися в нас. Ну, що сказати, в принципі, нічого такого дуже цікаво нам не потрапило. 10 німецьких оцінкових, ну, вбитих, на шкода. В принципі, колекцію не піде. Дуже багато різних монеток. Турецькі ліри, сотінки, Болгарія, Угорщина, Польща, США, от є пенінги. Зараз я вам, я їх зараз сяду, поцінюю, якщо щось буде стоюще, дорогі, залишу і окремо зніму відео. Є у нас тут індійські рупії, ну, вони, правда, нічого не коштують. От. Хоча на вигляд такі ось цікаві монетки, ну, вони нічого у нас не коштують. Сотінки, євроценти у нас також є.
французские. Такие. На мій вигляд дуже гарна монетка. Це 1 ліл така. Болгарія. Грецькі. Драхма. Так, мої друзі, в принципі, залишилася ж така ось невелика кількість монет перебраних. Що я можу сказати? В принципі, нічого такого, крім цієї, що яка коштує монета Швейцарії, яка коштує 2 франка, яка коштує більше 60 гривень. Нічого більш дорожчого не попалось. Попався ось такий один квотер. Ой, не то. Ось такий один квотер. Року. Огайо. І, в принципі, коштує до 20 гривень. Ось такий залишив 100 форін, теж доволі такий ціна у них теж до 20 гривень. Ось ця добірка монет. Монет Болгарії. 1, 2, 5 сотінок 2000 року і 10, 20, 50 сотінків 99-го і 1 лєв, в принципі, бачив на інтернет простірах проходи до 50 гривень на аукціонах. Азербайджан, ось у нас така цікава монетка, також ціна, в принципі, 10 гривень, недорого, але доволі теж така рідка і цікава монетка попадається. Так, ось така ось теж не сильно дорога. У розмірі коштує в розмірі 13 гривень, ну також не така доволі рідка. Йордан. От. 50 філс. Ось така ось монетка. Доволі така нечаста, але не дорога. Ось здивували мене. Оця ось одна крона, вона коштує прощує практично до 40 гривень 58-го. Республіка Чехословакія. Теж доволі така, мабуть, рідка монетка і дорога. От. Ось такі монетки залишив, також вони стоять до 20 гривень. Республіка Чеська. Теж доволі таки здивувала. Ось така ось цікава монетка. Монетка Філіппіни. 5 сантімів, 95-го року, що саме цікаво. Тут у нас 1993 рік написано трошки. Так, одні динарії. Ось такі ось монетки теж залишив. Буду також продавати. У мене вже такі колекції є, буду їх продавати одним лотом. Десь вони будуть коштувати гривень 20 за всі виставлю. На опціон буде цікаво для свого спортивного цікавості, чи продасться, чи не продасться. Ось, ось така ось теж Швейцарія, теж доволі мені дорогі монетки, 82-го року. Ось, я думаю, буде цікаво вистріли на аукціоні, побачимо. Ну що ж, на цьому наша частина перебору закінчена, наступна частина, я збираюсь перебирати монети СССР з цінами, можливо, навіть у прямому ефірі відберу. Там, як ви знаєте, були і монетки ювілейні. Разом з вами подивимося ціни по каталогу. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Так, ну що, мої друзі, така кількість у нас в даній кількості попала російських монет. Ось. По російським монетам я не дуже там. Ось теж, я думаю, що є різні різновиди. Я там в них не сильно розбираюся. Радянська потрапила сюди при швидкому переборі. Ну, в принципі, такі рядові ходячки. Там у нас номінали 10.
принципі, одна ювелейна попалася, от таких от 10 рублів 2006 року. Древні города Росії, Каргополь. Така монетка попала при переборі.